Одна людина загинула, та ще одна постраждала внаслідок суву в Криму. Інцидент стався сьогодні в досвіта на горі Алчак-Кая у Судаку, де група туристів зупинилася на ночівлю. На верхівці пагорба, де розташувалися люди, з невідомих причин стався сув великого шару ґрунту. Ще до прибуття рятувальників. Члени туристичної групи почали відкопувати своїх товаришів. Одного чоловіка забрали до лікарні з черепно-мозковою травмою. Іншого постраждало. 18-річного юнака врятувати не вдалося.